Тимчасове житло для безхатченків з'явилося у Кропивницькому. Облаштували його волонтери організації «Милосердя». Нагадаю, щонеділі вони влаштовують безкоштовні обіди для нужденних. Також надають їм одяг, взуття. Півроку тому активісти розпочали ремонт приміщення, аби облаштувати в ньому нічліг для безхатьків. Що встигли зробити, бачив Сергій Михайлін. Пан Сергій втратив свою квартиру, бо зловживав алкоголем. Нині чоловік тимчасово живе на дачі у знайомого. Каже, облаштований волонтерами хостел може врятувати життя безпритульному, особливо взимку. Багато дуже людей вмирають, і як вмиражують, у мене один знайомий є, це зимою йому, ну так руку відрізали, замерз. Один знайомий, я взагалі умер, це було кілька років назад, на вулиці замерз. Ремонт у частині будинку, де волонтери опікуються бездомними, розпочали півроку тому. З допомогою спонсорів зробили нову підлогу, стіни, стелю, встановили металопластикові вікна, зробили опалення. Щоб люди, бачачи от це все нове, хотіли стремитися до чогось кращого. І треба дати, спочатку показати, що таке може бути краще. Щосуботи активісти допомагають малозабезпеченим людям, роздають їм продукти та одяг. За день може прийти до півсотні чоловік. Щонеділі влаштовують обіди. Безхатьки тут можуть підстригтись та прийняти душ. Ні одної організації нету отакої от цієї. Тут люди нормально, за столами кушають, криша є, дощ, не дощ, зима, не зима. Щоб оці люди, от це, вони спять на вулицях, зараз літо, а зимою холодно. І цим, оці організації, потрібні хороші спонсори. Хостел для нужденних продовжують дооблаштовувати. Залишилося постелити лінолеум, поставити тумби та двоярусні ліжка. Загалом тут може вміститися до 15 чоловік. Розраховано на тих, які хочуть щось в житті поміняти. От якщо людина до мене прийде на офіс і скаже, ну на Дом Милосердя, і скаже, я хочу помінятися, ребята, у мене проблема є з жильом, я би готов працювати, але мені негде спати там і все. Я, звісно, скажу, от койка, ми тебе там даємо тиждень, ти можеш кушати, тобто працювати, і там збирай себе на жильо, щоб ти мог вже там знімати. Тобто у нього, щоб якийсь капітал зібрався, і він вийшов в свободне плавання. Для дооблаштування хостелу волонтери просять містян приносити матраци, постільну білизну, подушки, шафи, тумби, дивани, посуд та одяг. От нам давали диван старий, ми його реставрували, тобто готові навіть переділити його якось. Ну, люди якось часто везуть совєтські речі, які вже в такому жахливому стані, то просьба такої не везти нам. Приймати перших відвідувачів планують ближче до зими. Сергій Михайлін, День за днем.